мистецька родзинка сьогоднішнього свята. З пів тисячі майстрів зі всієї України з'їхалися до Дніпра в День міста, аби показати, продемонструвати свої роботи на мистецькому кварталі. Розташувався він посеред центральної алеї на проспекті Дмитра Яворницького. Що пропонують городянам майстри, знає Ольга Михайлова. Милоручної роботи, плетені капелюхи, картини та вишиті сорочки. В День міста на проспекті Дмитра Яворницького розгорнувся мистецький квартал. На алеї не проштовхнутись. Майстри з'їхались з різних куточків країни на щорічний арт-фестиваль у Дніпрі. Одна із учасниць, Роза Кутасевич, разом із колегами приїхала із Запоріжжя. Ми привезли традиційні українські рушники, старовинні рушники по старовинній технології. Ручна робота, в рушниках вишито, зашито добробут, достаток, наснага. Не лише ручна робота, а й пісні. Свої таланти демонстрували обдаровані діти. Були на фестивалі і рекордсмени України. Юна художниця Ніка Стрілецька організувала персональну виставку, коли їй не було ще й 2 років. Картина в 9 місяців вийшла. Тому це у нас найдорожча картина, висить на стіночці. І перша її виставка була в годик. Вона взяла кисточки і написала. От. Може, тому що вона все це бачить з самого народження, ну, бачила і бачила, як це відбувається, як писати. Традиційно на фестивалі представлений петриківський розпис. Тут його можна побачити на всьому – від кулькової ручки до посуду. Займаюся петриківським розписом, займаюся з самого дитинства. Спочатку я навчалася цьому, зараз я професійно розвиваюся в цьому направленні. Малюю петриківський розпис чому? Тому що я родилася в Петриківці, в мене мама художник петриківського розпису теж. І ми з родиною малюємо, робимо персональні українські та закордонні виставки. Приходять на фестиваль не тільки себе показати, але й перейняти досвід інших майстрів. Любимо ми от ці виставки, любимо дуже знайомитися з новими майстрами і перейняти, показувати, чим ми багаті і дивитися, що люди роблять. Загалом на арт-фестиваль завітало близько 500 майстрів з найвіддаленіших регіонів України. Мистецький квартал – це таке своєрідне об'єднання людей, мистецтва, письменників, художників, акторів, режисерів, майстрів народного мистецтва, фотохудожників, які в цей день приходять і показують свої здобутки. Такий фестиваль у Дніпрі проходить понад 10 років. Проводять його зазвичай на День міста, а відвідати творчу алею може кожен. Ольга Михайлова, Віталій Правдюк, «Деталі».